Всім привіт! З вами Крутий канал. Сьогодні я буду вам розповідати про трипільську культуру. Трипільська культура – археологічна культура доби мідно-камінного віку та початку бронзового віку, яка тривала близько 5,5 до 2,5 тисячі років тому. Пам'ятки відомі на території Молдови, Румунії та України. Виділяють три етапи розвитку трипільської культури – це ранній, середній і пізній. Ранній період тривав від 3,5 до 3 тисяч років до нашої ери. Середній тривав від 3 тисяч до 2 тисяч років до нашої ери. І пізній тривав від 2 тисяч до 1700 років до нашої ери. Перші відомості про архаїчну культуру, змальованою керамікою, було отримано і опубліковано львівським археологом Антонієм Шнайдером у 70-х роках 19 століття за результатами досліджень на території Галицького Поділля, яке входило тоді до складу Австро-Угорської імперії. На території Галичини наприкінці 19 століття були зроблені перші стратиграфічні та хронологічні спостереження культури мальованої кераміки. В Румунії культура отримала назву села Кукутині, біля якого в 1884 році румунським фольклористом і етнографом Теодором Бурада були знайдені перші артефакти – фрагменти кераміки та теракотові фігурки. У 1885 році групою вчених з ЯС були здійснені перші розкопки, і того ж року поетом Ніколаєм Бедлічаном опубліковані статтю «Старожитності Кукутині». Оголошення результатів археологічних робіт відбулися в 1889 році на міжнародній конференції в Парижі. Археолог Вікентій Хвойка відкрив перше трипільське поселення на території сучасної України у 1893-1894 роках у Києві. Хвойка презентував свої знахідки у серпні 1899 року на 11-му археологічному з'їзді в Києві. Офіційним роком відкриття трипільської культури в Україні вважається 1893 рік, початок розкопок на Києві. Восени 1897 року кілька поселень з матеріалами, подібних до київських знахідок, Вікентій Хвойка знайшов в околицях містечка Трипілля Київського повіту, нині село Трипілля Обухівського району Київської області. В радянських, молдовських, російських, українських та інших публікаціях для пам'яток з території України та Молдови поширена назва «Трипільська культура». З часом стало зрозуміло, що археологічна культура Кукутині на території Румунії та культура Трипілля на території України належать до одного культурного комплексу. Зараз часто використовують назву Кукутині-Трипілля, хоча назва Кукутині та Трипілля також можуть використовуватися окремо. Використовується також назва Культурно-історична спільність або спільність Трипілля-Кукутині, Кукутині-Трипілля. Характерні особливості матеріальної культури трипільців такі. Перше. Поселення зводились на відкритих місцях без оборонних споруд. Друге. Житла будувалися по колу, одне біля одного. Середина кола залишалася незабудованою. Третє. Будинки споруджувалися каркасами, двохповерхові. Розмір будинків сягав від 100 до 140 квадратних метрів. Четверте. Житла ділилися на кімнати, які опалювалися печами, складеними з глини. П'яте. В кожному будинку проживало по 20 осіб. Все поселення нараховувало від 500 до 600 чоловік. Живопис Трипілля пов'язано з архітектурою і окремими видами декоративної кераміки та керамічної пластики. Про настінний живопис трипільців відомо завдяки рідкісним археологічним фрагментам, виявленим на моделях відкритих трипільських жител, де декоративно зображені елементи інтер'єру, характер яких майже ідентичний витонченому декоративному оздобленню трипільської кераміки. Розписна трипільська кераміка – це єдиний добре збережений вид трипільського живопису, котрий становить водночас органічний елемент стінопису інтер'єрів. Є всі підстави розглядати стінопис Трипілля феноменом світового значення. Функція трипільського живопису не лише декоративна, а передусім ідеологічно-магічна, що виявляється як консолідуючий духовний чинник трипільської етнічної спільноти –